Доброго дня, дорогі друзі. Я радий вас вітати у цій осінній аудиторії. Дякую, що в цей вільний ранішній день ви прийшли послухати наших гостей і приїхали здалеку, щоб поділитися своїм досвідом, оповісти про якісь власні переживання і спосіб, у який вони долали страх, долали засобами культури, засобами людського опору, інструментами ненасильства, відповідаючи на страх, не страхом, а, власне кажучи, дієвою надією після вчорашнього виступу професора Содомури. Я вже навіть і не знаю, що є антиномією нічого. Я завжди вважав, що до страху його противагою є надія, виявилося, що дія є найкращими ліками. Власне, це довели своїм життям наші шановні гості. Мене звуть Андрій Павлишин, я перекладач і викладач Католицького університету і належу до іншого покоління, яке з захопленням спостерігало і далі спостерігає за діяльністю наших гостей. Ну а сьогодні ми запросили їх, щоб поговорити про режими страху і культуру надії. Ця панель має ту особливість, що я як модератор є істориком, отож мені найближча історична інтерпретація подій, яка полягає на тому, що ми маємо джерела, в даному випадку ці джерела, на щастя, ще й поряд з нами і можуть самі розповісти про своє життя. І інша річ, яку я точно як історик знаю, це те, що історія нічого нікого не вчить. Вона не є вчителькою життя, вона є просто великим каталогом можливих стратегій поведінки. Хоча вона задає необхідні рамки нашої діяльності, нашого життя. Сьогодні особливий день, сьогодні 5 вересня, це дуже трагічний день в історії нашої частини континенту. 5 вересня 1918 року Рада народних комісарів, до складу якої входив, зокрема, пан Петровський, іменем якого названо місто Дніпропетровськ, прийняла ухвалу про запровадження червоного терору. Це явище було просто інституціоналізовано, воно застосовувалося і раніше більшовиками в великих масштабах в рамках неоякобінської політики, яку вони провадили. Ну а тут після замахів на лідерів революції вони вирішили ввести це у певні рамки. Декрет цей був дуже короткий, але він передбачав створення у 18-му році концентраційних таборів для ворогів режиму, розстріл на місці без суду і слідства тих, кого за революційною свідомістю відносили до білогвардійців, тренування громадськості про те, що сталося. Оцей от третій елемент, дуже важливий, це було насадження страху, поширення страху. Важливо було не тільки вбити ворогів, бо всіх вбити неможливо. Є значна більшість суспільства, яку треба було тримати в страху. І ця соціотехніка була доведена до краю, до максимуму Сталіним. Роберт Конпес запровадив в 60-х роках термін «великий терор» в своїй книжці, хоча ми тільки умовно можемо назвати 37-38 роки піками терору, насправді таких піків терору було кілька в Радянському Союзі, просто цей ударив вже в самі більшовицькі еліти і поширив страх на них. Мені більше подобається термін, запропонований в книжці Юліана Стріковського, який в 1980 році назвав цей період і це явище великим страхом. Цей страх то регулювався владою, то ставав сильнішим, то слабшим. Наслідки в нашій частині Європи дуже сумні. Звичайно, потрібно було
постійно повертатися до інструментів терору. Потрібно було в 56-му році напасти на Угорщину, в 68-му році напасти на Чехословаччину, в 56-му, 70-му розстріляти робітничі виступи у Польщі, запропонувати в 51-му військовий режим. Про історичні події на Україні я вже не говорю за підрахунками демографів. Спричинених тоталітарними режимами конфліктах на території України загинув кожен другий чоловік і кожна третя жінка. Тобто йдеться про конфлікти від часів революції і до сучасності. Україна давала найбільше дисидентів. Це такий дуже короткий рамочний вступ. Я намагатимусь давати якомога більше часу для виступів нашим шанованим гостям, які приїхали від усі, і за що їм дуже вдячні. А почати я хочу з того, щоб поставити перед ними запитання і попросити їх висловитися по черзі за українською абеткою, прізвищ просто список, не рахуючи їх, тому що вони однаково видатний внесок зробили в боротьбу із тоталітаризмом і зі страхом. Тож я хочу просити їх коротко розповісти про те, як вони подолали свій страх, як вони вирішили стати громадськими діячами і запропонувати принаймні персональну альтернативу психічному страхові, якому тому страхові скорилася в той час більшість їхніх співгромадян. І я попрошу почати першим Павла Емського. So, thank you very much for the opportunity to start. It is difficult a little because the system, the totalitarian system, was built up from 1917 in Hungary, from 1945, and it was built on certain created fears in the society, which were system specific. The fear from an image about the fascism, an ideological fear, I would describe it like that. But on the other hand, the real fear came because of the secret police, because of the Gulag, because of the consequences of any kind of free speech and criticism about the regime. And there were, on the other hand, country-specific fears. For instance, in my country, 1956, the year of the revolution, the period afterwards, was the basic source of fear, because many hundreds of people were executed, 250,000 people emigrated after the revolution, and these caused the feeling in the society that the system cannot be changed. If we try it, the Red Army is coming and suppressing any kind of revolt, and the country can be never be free. So in 56, I think, is a very important event in our history, and without that, I think the democratic opposition in my country would not start its activity relatively early, already in the 70s. What we decided? We start a movement with civil disobedience. That the laws in the country are not more compulsory for us. We shall not be silent. We live in truth.
It means that we started to write without self-censorship, we started to publish without censorship, and we started to distribute the publications among the people in huge, huge quantities, the underground literature called Samizdat, already since 1979. And in that way, we created a subculture, a political subculture of the dissident movement, which became stronger and stronger. In the 80s already, we published 100 tons of underground literature. This book is only about the Hungarian Samizdat, which was developing, modeled after the Polish, after the Nova publishing house. The two men who influenced me the most in that movement was Adam Michnik and Karol Mozgorzewski, whom I met in 1980, as I remember. I visited Poland, I learned how the techniques how to publish, established a non-publishing house, and all the next manuscripts that I got in the past, typewritten, we started to print. So it was an activity which lasted 10 years until the system changed. And the real historical significance of that literature was that all of the ideas of the system change, of the transition, what is to be done, how a liberal democracy looks like, what kind of constitution we want, the discussion that you have now about your constitution, started already in the 70s and 80s in the underground literature. So we have written, in a sense, the scenario for the transition and the program of the first liberal party. And now I want to finish with one sentence. I think that is the important message for Ukraine, that without decentralization, there is no democracy. That you should continue to decentralize your over-centralized state, which was corrupt, which produced disasters. You should believe that the people, the communities, are able to govern themselves. According to that, I was myself taking part in this transition. I became the mayor of Budapest in 1990, and I was for 20 years, five times a day, as a mayor, establishing together with many thousands of mayors local democracy, which stabilized the democracy, in the liberal democracy in local level. So what I described it as a historical process from nothing to achieve something through peaceful means of disobedience based on Hungarian Tolstoy. Дуже дякую, пане Левський. Хотів би тільки уточнити один момент, який, можливо, не знають наші молоді слухачі. Йдеться про те, що угорські опозиціонери, дисиденти активно співпрацювали з польськими своїми колегами по підпіллю. І тут згадувалося видавництво «Нова». Це був дуже специфічний феномен польського опозиційного руху. У підпіллі було створено повністю всю видавничу інфраструктуру, де видавалися книжки, Польщі це називалося другого обігу. Тобто це був сам видав книжки, незалежні від цензури. Книжки дуже часто на тонкому папері, дуже якісно надруковані, але книжки, які забезпечували потреби суспільства в альтернативній інформації, в альтернативних вартостях, в альтернативному інтелектуальному процесі і давали суспільству
фактичну силу пережити тиск офіційних засобів масової інформації, які дуже часто так званому соціалістичному таборі доходили до концентрації бетону, тиснучи на мізки громадян, ну, як це дуже легко можна спостерегти в сучасній Росії, коли подивитися сучасне російське телебачення. Я трошки наплутав від самого початку, тому що по алфавіту властиво почати мав би Єржі Дедичек, чеський сценарист, есеїст, президент чеського бенд-клубу, але я виправляюся і зрадіюсь, що передаю йому слово з тим самим запитанням. I forgot what was the question, but nevertheless, we are speaking about fear, and I can give you an abbreviation of my feelings. Since 1953, I was born, till now, when I was a young boy, I was terribly afraid of the United States. And this army, and now, of course, as a, let's say, old man, I'm afraid of Russia, which was our best friend in the 50s. And this is the symbolical development of my fear. And then, I would like to make a difference between dissidents, society of dissidents, and underground. Because for me, the word dissident has a political meaning. And underground, it means art, generally, literature, music, poetry. So I was a part of Czechoslovak underground, never with political ambitions, and I was a poet and folk singer. And in the beginning of '70s, we realized, I mean, this part of Czech artists, making part of underground, we realized that it is impossible to publish our poetry, to publish our songs, to sing them publicly. And we found that this subculture of underground, which in the Czechoslovak Republic, Socialist Republic, has functioned extremely well. Of course, sometimes some of us were interrogated and arrested for several days, but generally the underground in Czechoslovakia worked all the time of his existence very, very well and efficiently. Of course, we met and we have been very often in contact with all these dissidents. That means people who had in these times the plan of transition, as my colleague says, in the head with Václav Havel and the others, we were very surprised how long they were thinking in these times. They were the idea of prime minister, of president, of all these functions. For me, it was a little bit funny, but it is absolutely necessary to have these plans, even if they are not realized. It is necessary to have them. So, in ex-Czechoslovakia, the situation was a little bit similar with Hungary, because we were the satellite of the Soviet Union since 1945, and our revolution came
later in 68, as you know, maybe it was the Prague Spring, and then after, several months after the Prague Spring, it was the Soviet occupation. Fortunately or unfortunately, I don't know, I was too young at this time. I was 15 years old, and my only fear, and it is very, very deep feeling, was a fear about my parents. You know, it's maybe more powerful than your own fears. To have a fear about yourself, it's not so cruel. But parents, children, friends, it is a real fear to see them in the danger. So this was my first experience with a real fear, with a rational fear, because in my youth, of course, I felt many times the fear of my younger brother, and it was an irrational fear, because my parents, for example, they left me very often at home, alone with my brother. He was 3 years old, me 9, and my obligation was to care for him and it was horrible, but there was no ratio in this field. It was really only something like mystery is fear. But when you are adult, when you have experience of 62 years of living on this planet, your fears begin more visible, more powerful, more I don't know the word in English, more piquant, French word, more sharp, yes, sharp, thank you. Well, how to work with fear for artists is very simple. You express all you think, all you feel. You express it in your work, in your art. You can write about it. You can make paintings. And your fear this way can a little bit disappear. It's not so strong. It's become weaker and weaker. So this is my way how to work with the fear. And to tell the truth at the end of my interventions, I never felt any fear as an underground representative. Even I didn't feel fear during the police interrogation, because for me, as an anarchist, it was funny. You know, the communist police, it was funny. Everything was a little bit funny. We were smoking marijuana, it was forbidden in Czechoslovakia, and we were really above all that politics and communist activities. So, if you feel some fear, you have the talent of artists to try to express it in your work. Thank you. Спасибо большое. Я перейду на русский язык, потому что он
понятен. Я обещал на русском говорить, я все забыл. Окей, просто я, чтобы была более активная коммуникация с участниками панели, я перейду на русский, это не проблема. Итак, спасибо большое. Ну, мы, в общем-то, всегда верили в Чехов, всегда были им благодарны за то, что они помогали нам кафтарню преодолевать шлейковиной. То есть чувством юмора, жизнерадостностью и твердой уверенностью гражданина, обывателя в абсурдности тоталитарного механизма, его этот механизм разрушать. Шлейковина – это только образ. Вообще-то больше всего мы любили произведение Богомила Габала, который был для нас в определенной мере эталоном свободы, свободного человека. Я немножко опять погрешу против азбуки и попрошу сейчас рассказать о своем опыте преодоления общественного страха, не обязательно своего личного. Это так было у Ирши, он лично не боялся, но нужно было преодолеть вот эту вот внешнюю стену, которая доминировала в обществе. Я попрошу рассказать об этом опыте замечательного человека, одного из троицы самых видных поляков второй половины 20 века, в которую входит Яцек Курин Адамитник, а третьим Карл Модзелевский, по моему мнению. Итак, диссидент, оппозиционер, историк-медиалист и просто замечательный человек Карл Модзелевский. Прошу. Меня слышно, что ли? Я бы хотел... Я бы хотел вам рассказать про... Во-первых, я бы хотел отклониться немножко от того, как поставлен сюжет нашего сегодняшнего разговора. Потому что страх, конечно, он всегда в диктатуре присутствовал. Но диктатура, которая, можно сказать, стояла на страхе, для которой массовый террор и внушение страха практически всем гражданам, от серенького колхозника и рабочего до секретаря члена политбюро и премьер-министра, каким был Молотов в то время, когда он боялся попросить Сталина выпустить его жену из тюрьмы, этот страх был повсеместный. Но после десталинизации, в Польше особенно, после 56 года, я думаю, что и на Венгрии после революции 56 года и кадровской нормализации, наступил другой период диктатуры, гораздо более стабильной. Диктатуры, которой основой был не столько страх, сколько конформизм. Конформизм – это душевное состояние, присущее почти всем режимам в мире. Но у диктатуры был свой вид конформизма. Я вот сначала расскажу про те проявления конформизма, которые были фундаментом диктатуры в наших странах. Он проявлялся с тем, что люди шли голосовать. Послушались ли голосовать во время выборов, хотя знали, что это никакого влияния им в руки не дает. Потому что лично кандидатов, список кандидатов, один единственный, они знали, что лучше всего не вычеркивать никого и даже не ходить на занавеску, а просто голосовать список кандидатов в урну, тем способом давать им легитимизацию существующей диктатуры. Они ходили на первомайские походы, махали товарищам на трибуне, хотя не чувствовали никаких, никакой любви к этим товарищам. Они, не считали даже этого позором, не чувствовали страха при этом всем. Они считали, что это нормально, потому что все так делают. И эта нормальность стала чем-то так привычным, как воздух, которым ты дышишь. Но жили они, конечно, с собственными решениями. И это облик диктатуры, ее
фундаментом, этот конформизм был фундаментом сила и незыблемости диктатуры. Но вот я бы хотел рассказать про опыт солидарности, который я принимал участие в гораздо более ранних движениях 56-го и 68-го особенно, и, ну, главным образом солидарность. Это было нечто совершенно невообразимое, потому что Гданская Судоверфь во всех предприятиях, которые начали бастовать под солидарность с Гданской Судоверфью, с ее списком требований, а первым требованием было признание государством права на формирование независимых от государства и от партии профсоюзов, свободных профсоюзов. Этот лозунг был для многих тысяч трудящихся в Польше нечто вроде воплощения свободы, которая ведет народ на баррикады, если можно сослаться на Делакруа, на известную картину Делакруа. И в этот момент, потом, когда было подписано Гданское соглашение, когда власть и ПНР решились подписать смертный приговор на режим, хотя они не создавали себе отчетов, только смертный приговор на режим, тогда формирование профсоюзных организаций во всей стране доставало в августе 80-го года около 700 тысяч человек. Но формирование профсоюза независимого солидарности принимало участие гораздо больше. Профсоюз стал в несколько месяцев почти 10-миллионной организацией, которая соединила большинство трудящихся в стране и которая была важнейшим контрпартнером, можно сказать, власти до момента военного положения. Тогда во всех уголках страны, на всех предприятиях, в каждой школе, в каждой больнице вдруг появились, я не нахожу другого сравнения, Иоанн Медарк. Вы знаете, кто был Иоанн Медарк? Они были в брюках или в юбках, это не имеет никакого значения, очень многие были в брюках. Это были наши главные жандарк, были такими же затурканными компромиссами, как раньше они на выборы ходили, в партии числились довольно часто, в комсомоле были, наши комсомоле, все они делали, чего требовало от хорошего гражданина, как сказать, правильное поведение, образцы правильного поведения. И вдруг они жили по-своему в частной жизни, потому что в частную жизнь государство не вмешивалось, но они не пробовали даже быть самостоятельными в жизни общественной, в публичных делах. И вдруг эти затурканные конформисты почувствовали себя призванными к тому, чтобы организовать Польской Народной Республики свободные независимые заводские республики со своим порядком внутренним, со своим страшным у ворот и вдоль забора, со своим снабжением продовольствием, потому что забастовки были оккупационными, надо было что-нибудь есть, со своим органом печати, совсем. Они сами это создавали. Это надо было посмотреть, это было нечто совершенно удивительное. Эти люди, потом, когда они свой профсоюз, про который все знали, что власть согласилась у него только под пистолетом забастовки всеобщей, и что напротив этого союз они организовали как первое самостоятельное решение, публичное решение движения. Они сами присоединялись к этому союзу и вели за собой других, своих товарищей. И это был перелом психологический в жизни. С тех пор, как они стали суверенными местами, хозяевами своей собственной жизни, жизни своих товарищей по работе.
жизни своего завода, жизни своего профсоюза, жизни своей страны, уже отсюда, чтобы тот суверенитет страны был между противоречием доктрины прежнего. Но все они почувствовали себя суверенными, солидарность была их произведением, общей. И они авторские права на это произведение никому не были готовы отдать. Ни Валенсии, хотя его обогатворяли, ни другим лидерам солидарности. Я знаю, что я говорю, потому что наркотик этого обожания я сам вкушал, так что я знаю, какой его вкус и какая это опасная группа отдаться его влиянию. Значит, партия, когда партия рассчитывала, что ей удастся путем манипуляции восстановить ее руководящую и правящую направляющую роль. Но это был сон отсеченной головы, потому что эти люди, все попытки путем манипуляции, путем по-другому, и вот так, и по-другому, они сошли. Они были абсолютно безрезультатными, потому что эти люди свои авторские права на свое произведение. Свободный профсоюз, независимая солидарность, независимое рабочее движение, независимое общество. Они не отдавали никому, не были готовы отдать себя. И готовы были за это бороться. Так было, например, все забастовки, которые прошли по всей стране, особенно забастовок всенародных. Так было во время, особенно во время забастовки в марте 1984 года, но я не буду распространяться, как я вам рассказывал, это очень поучительно. И так было сломлено, это дух сопротивления, он стал слабеть после 1984 года, после марта 1984 года, но он был сломлен только в военном положении. Вот про военное положение я вам расскажу, перескажу. Рассказ рабочего из завода «Равар» в Варшаве. Я перешел не в Варшаве вопрос, когда там жил, там была мощная забастовка против военного положения. Но этот рассказ предоставил для меня первым, я был пример, для меня первым потрясением. Мой тюремный товарищ, который был членом заводской комиссии солидарности в Раваре, это был завод с радарные устройства, производящие диагнозы, они из первых, на которые направили ОМОНовцев для фальсификации. Значит, танк перебил дыру в ограждении, и в эту дыру вошли на завод. Завод несколько 500-600 человек заводцев вошли в цех, где сидели рабочие восточные. И командир отряда крикнул, они были все вооружены, конечно, вполне вооружены. И завод, командир отряда крикнул восточные. Выходите. Никому не услышали. Не выйдите. Молча. Когда обратился к своим солдатам. Задержаться. И рабочие услышали щелк замков, потом стояли с пустыми за руками. Не вооруженные, не смотрели, вот эти девочки, вот эти девочки. Стояли некоторые время, потом один тронулся, вышел, другой, третий, четвертый, все вышли. Вышли в катастрофу, там позволили, чтобы списали всех их. И одних привезли в адрес, других пустили домой, велели прийти на завтрашний день на работу. Вот такое, но гораздо более, гораздо крупнейшем масштабе, более длительное происходило во Вроцлаве, во всех местах, где забастовки против военного положения, несмотря на угрозу, были. После этого рассказа моего товарища по тюрьме, я понял, что случилось во время военного положения. В самом начале, когда давили забастовки, эти люди, они не делали другого выхода, это совершенно рациональные комитеты. Они пришли, потому что могли только остаться, что они убили, ничего другого у них не было. Умерли все. Народ не может погибать, безоружный народ. Восстание не погибает, но восстание принимает участие некоторые. А в забастовке это ее суть. Это же рабочая, не судить самого, рабочая команда, рабочий коллектив, который должен действовать солидарно, но у него должна быть солидарная готовность на забастовку. И эта готовность была сломлена. Кроме того, самое важное, вот у этих людей, которые спустили рука,
было не автоматов, у них они пришли не теми же людьми, которыми они начинали зарастать. Что-то у них лопнуло навсегда. Лопнуло уверенность в себе, уважение к себе, вернулось чувство страха. И в некотором смысле, только в некотором смысле, потом стал возвращаться к управлению, на котором стояла военная диктатура, или не коммунистическая диктатура, а просто военная диктатура, которая была в Польше с декабря 81-го до 89-го года. Солидарность была сложна. То, что мы говорили, чтобы утешать себя друг друга, солидарность жива. Подпольные люди говорили, что солидарность жива. Это были граждане, которые мы сами себе говорили, другие, что были убеждены, что это правда. Чтобы утешить себя, чтобы дать себе силу, но она была сложна на себя. Когда после круглого стола, о котором, конечно, отдельный разговор и не в рамках моего выступления, когда разрешили, легализовали обратно профсоюз солидарности. Его вернулось 20% тех членов, которые в нем состояли. Это было возможно, никаких секретов, которые в нем состояли раньше, а те, которые вернулись, были, были лишены этого чувства суверенитета, этой основы своей чрезвычайной коллективной активности. Что они здесь хозяева, мы здесь хозяева, мы управляем собой, своим профсоюзом, заводом, страной. Все это исчезло. Что-то осталось. Но об этом чем-то я назову. Остался мир. Посторонним на незабываемой памяти того, что происходило с этими людьми в 80-м и 85-м году. Но мир – это совершенно другой зверь, чем чувство коллективного суверенитета и чем революция. Потому что солидарность 80-81 года это была настоящая революция. Я тут должен сказать слово два про дефиницию. Обычно политологи называют революцией известную перемену общественного строя. Но эта дефиниция мне как-то шелести в ней бумаги. А по моему опыту личному революция это коллективное состояние духа огромных народных масс. Это революция. И такой революции в 89-м году никак не было. 89-й год это был год относительно пассивного поведения, особенно рабочих политиков. Это был совсем другое дело. А мир, его можно, его нельзя убить, это существо нематериальное, его нельзя посадить в тюрьму, его нельзя вырвать из человеческих сердец, из человеческой памяти, но его можно уничтожить только одним. Тогда сторонние индивидуумы почувствуют, что знаменоносцы мифа их обманут. Тогда вместо мифа занимает уже совсем другое что-то, то есть чувство всеобщего недоверия к другу. Одна из самых страшных отрав, которыми страдает теперь после общества. Большое спасибо. Рассказ о ситуации в трех странах Центральной Европы типологически представлял нам более-менее похожие картины, потому что внешняя их и внутренняя ситуация была в те годы более-менее похожа. Они были дальше от страшного глаза Саурона, репрессии, конечно, были, и общества были скованы страхами, террором, но не в такой мере, наверное, как это было на тех территориях, которые были ближе к Москве, к столице вот этого большого зла, которое доминировало и доминирует в этом регионе уже около 100 лет. И на завершение этого первого нашего
цикла ответов я прошу рассказать о своем преодолении страха. Человек, который жил немного в других условиях и немного в другой стране, Мирослав Маринович. I will speak English, Ukrainian, so, sorry. Буду говорити українською мовою. Отже, я хотів почати з того, що страх дуже природна річ. Я не довіряю людям, які не бояться. І справа не в тому, щоб не боятися, а справа в тому, як ти реагуєш на цей виклик, як ти боїшся. Які такі дії після цього року. У моєму житті так якось проявлялося у стосунках з КГБ, що майже відразу постало питання, питання постало в ракурсі боротьби двох інстинктів. Інстинкт самозбереження, очевидний, природний, і інстинкт, я би його назвав інстинктом моральним. Голосом совісті, голосом сумління. Вибирати між одним і другим. Мені здається, взагалі, коли перемагає інстинкт самозбереження, в радянський період творився тип homo sapiens. І навпаки, коли долає моральний принцип, коли він перемагає, тоді твориться інший. Зокрема, мислець. Так от, коли мене вперше викликали в КГБ, тут, в Львівському політехнічному на той час інституті, в перший відділ, і сказали, що мене буде звільнено з інституту, тому що я поширюю художники антирадянські виробки, я дуже сильно налякався. Я був цілковито не готовий до цього виклику. Я не уявляв собі, тобто я не хотів цього виклику, але я не уявляв собі, як я можу протистояти цій силі. І я прийшов після цієї розмови, для мене жахливої, приголомшливої, я прийшов в гуртожиток, і тут Господь подарував мені, власне, оцей, ну, дуже гарну цю суперпозицію. Хлопці, мої товариші, сидять, пляшка, вина на столі, гарна розмова і про Брежнєва, і такі, знаєте, абсолютно антирадянські гарні розмови. Для мене зразу моральний вибір. Так що це? Я тепер повинен сісти і записувати, хто що говорить? Ні, це просто не можна. Мій цей перелік, мій. Що я просто не зможу піти на це. Це був інший перегляд. Це був інший страх. Страх, що я можу переступити межу якогось морально допустимого діла. І я тоді обірвав цю розмову, сказав хлопцям, я вас дуже прошу, не говоріть поки що про мене нічого такого антирадянського. Я тільки що вернувся з КГБ, я спробую подолати це все, цей виклик. Але принаймні не в моїй присутності поки що не говорить. Ну, до честі цих хлопців можу сказати, що вони усміхнулися там, щось махнули руку і далі говорили. Так що для мене фактично вибору вже не було. Це початок з того страху. А як він був, як цей цикл закінчився? Він закінчився, коли вже в інших обставинах, як мене часу, щоб розповідати, КГБ вирішили мене налякати, і цей офіцер КГБ сказав, ну і мійте в виду, хто не з нами, тот проти нас. І я їм сказав, добре, я буду проти вас. Це ж було відчуття, яке дуже гарно окреслив потім російський дисидент Юрій Орлов, коли ми його запитали, ну, що вас спонукало до дисидентства? Він каже, надоєло. От це відчуття. Мені вже набридло з вами це. Добре, я буду проти вас. Це. І оце подолання страху, це вивільне, ви собі не уявляєте, яке це щастя. Це наче помився в ванні після, знаєте, паркового дня.
Це було дивовижне відчуття звільнення якогось, такої легкості. І вже потім, потім були різні моменти, коли КГБ звичними методами намагалося викликати у нас страх. Але це вже було смішно. Я вже, як це кажуть англійською, make fun of it. Це вже було не те, що було до початку. Оце протилежство, мораль і страх, мораль і тим самим збереження. Він дуже гарно проявлявся ще в кількох моментах, я спробую вам їх так само подати коротко. Мій перший візит до дисидентки Артемі Пашко був у той день, виявилося, в той день, коли В'ячеслав Чорновіл, її коханий на той час ще не чоловік, отримав свій черговий термін. Я заходжу до неї до хати і бачу, раптом сидять батьки Чорновола, Артема, якісь, може, один-два інші люди, і обговорюють, як відбувався суд. Знаєте, Ейнштейн самозбереження говорить, що тікай, хлопче, з тієї хати, тікай, бо все, там вже підслужки, слухають те, що відбувається. Та якщо від моєї мами, коли вже мене потім заарештували, від моєї мами люди, так мовити, уникали зустрічі з нею, переходили на інші дні, то що собі можна уявити, що Ейнштейн самозбереження мав би сказати в такий момент. А де нам не покидало це? Я побачив за тими людьми велику правду. Велику якусь, знаєте, моральну правду. Правда на їхньому боці, добро на їхньому боці. І я хочу бути на їхньому боці. Я хочу бути з ними, а не з тими, хто їх судить. Ще один випадок. Приїжджаю я вже як член Української гетьманської групи до Москви, до генерала Петра Григоренка. Але перш ніж зайти до нього, до хати, я йду по Москві, звичайно, зайшов на Красну площу, і дивлюся, чи так, знаєте, там якась засніжена, чи якась така, знаєте, важка. Вічна, вічна мерзлота. В мене таке враження залишилося, що ніщо не зміни, ніщо не сковерне цю систему. І знаєте, і так я стою, дивлюся на цей крем, на це все, на ті стіни. Чоловіче добре, що ти робиш? Ти що, хочеш справді з оцією силою позбагатися? Та вона ж дійсно вічна. Знаєте, знаєте, не той страх, який спонукає втікати, але знаєте, той страх, який спонукає отягнутися, ей, чоловіче, що ти робиш? Але заходжу до генерала Григоренка, до його надзвичайної привітної хати, до нього, як він зі мною починає говорити. У його хаті сидить Айша Шейх Муратова, кримська татарка. Вона закохана у генерала, закохана в гарному розумінні цього слова. Дивиться на нього як так, на Бога. І ви знаєте, це так було тепло і затишно, що вже ця вся засніженість з Москви і того Кремля, ну вже нічого не мало значення. І ти розумієш, що ти хочеш бути з цими людьми, будь-якою ціною. От тому що вони є тим епіцентром добра, до якого ти тягнешся. Цей моральний вибір, який людина щоразу мусила робити, мені здається, він є дуже, дуже важливим у подоланні страху. Ще дуже важливо вибрати собі правильних друзів. Вибрати собі таких друзів, перед якими було би соромно за якийсь аморальний вчинок, за зраду.
стали три мушкетери. Пригадуєте собі, як Д'Артаньян сидить перед різним рішенням. І як він з одного боку божіться його, але з іншого боку погляд Атоса в нього десь отут. Погляд морального суду, що як ти вчиниш неправильно, ти будеш ним засуджений. Оце, знаєте, оце відчуття, що ти маєш своїх друзів, яких ти дуже цінуєш. І їхня думка є для тебе дуже важливою. Вона особисто для мене була дуже важлива. Я не кажу, що вона була визначальною в такому філософському розумінні. Коли за тобою закриваються двері камери, і нема друзів, нема нікого, ну, ти залишаєшся з тим, що є твоїми переконаннями, а не переконаннями твоїх друзів. О, це дуже так само важливо зрозуміти. Але разом з тим, правильно вибрати друзів є дуже важливо. Ще одне. Страх є дуже підступна річ. Пригадую собі один момент, так, щоб пояснити, ну, дуже важко мені, незручно перед нашими колегами, може не всі аспекти зрозуміють. У час, коли я вже був у Києві перед арештом, ходити до пам'ятника Шевченка 22 травня, чим ще було розташатися у своїй антирадянськості. Це вже ти націоналіст, ти вже саме 22 травня. Довго пояснювати, чому. Але ось я йду безробітний, я не мав засобів для існування. Нарешті мене пообіцяли влаштувати на одну дуже престижну роботу. І я йду на інтерв'ю і думаю собі, якщо мене приймуть, я наступного року до пам'ятника не піду. Надзвичайний момент. Це, розумієте, рибка попалася вже на гачок, а просто рибалка забув, повернувся і забув стикнути за цю, не стикнув. Я її тепер згадую, знаєте, в цей момент був на гості. Я говорю тобі, що мене не прийняли тоді на роботу. Що я зміг все-таки продовжити свою лінію і що від страху можна позбутися, але повірте, що страх є підступний настільки, що він з'являється знову. Не можна його позбутися на все життя. Так що будьмо обачені, будьмо завжди готові до того, щоб зустріти цей вихід. Дякую, Мирославе. Ми услышали довольно широкий каталог разных способов преодоления страха. Они знакомы нам всем. Иногда преодолеть страх, отчаяние или неверие в себе, что очень похожие чувства, помогает случай. Я помню случай в Польске, когда в Гданьске пастующие должны были выйти уже после поражения забастовки из судоверфи. Конечно, для них это было отчаяние, но кто-то придумал бить в этот момент в колокола. И вот когда звонили колокола, они выходили с гордо поднятыми головами, да, они проиграли, но значит, это было почетная капитуляция, и они их как бы наполовину случай спас. Он 88 году было, и он удержал авторитет Валенсы в этот момент и помог им справиться с последующими вызовами. Но это случай, в общем-то, в истории большее значение имеет сознательное решение, о которых тут была речь. Тоталитаризм в той форме, в которой он существовал в 20 веке, был преимущественно преодолен, точнее, изменились вызовы. И сейчас те участники
оппозиции, диссидентского движения, те, кто противостояли тоталитарным режимам в Центральной и Восточной Европе, стоят перед новыми вызовами, новыми фобиями, которые нужно преодолевать. Габор Денский упомянул тут о очень важной фобии, которая важна для общества венгерского, для общества украинского. Это страх потерять единство страны, страх, что ткань общества распадется на множество автономных субстанций, и мы не сможем противостоять злу поодиночке. Нужно как бы держаться вместе, хотя очень часто это ошибка, потому что она мешает реализоваться структурам, молекулам гражданского общества. Она не мешает гражданскому обществу, а наоборот помогает ему самореализоваться. У нас на глазах развивается очень активно фобия, страх извечный перед чужим, перед беженцами, перед иностранцами, перед своими же согражданами, которые прибывают из других регионов. Страх перед людьми другой культуры и другой религии. Это страх очень атавистический, страх первобытного человека перед неизвестным, перед тем, что не закодировано в той системе семантической, которую он привык воспринимать. Значит, какие самые важные вызовы стоят, по вашему мнению, перед нами, как обществу противостоять сегодня этим самым важным новым фобиям? Прошу, Габор. I would like to continue what Carol On told about 1989, that at that time was not a revolution. The colonial system simply melted, disappeared. Not because we won, but because of the economic crisis and because they lost the Cold War. And so, what to do in a situation like that? I ask Carol. Because, okay, there is not a revolution. We were able to legalize the activities, to new parties were established, and the round table talks started about the transition. And the communists, representatives of the power, they wanted to give over the power and to share it with the new party. It was a special situation. A transition, a system transition without a revolution. And at that time we had two illusions. What is clear now that they were both illusions. The first was that the majority of the society, big masses, are behind us. They are supporting us. I mean them as different parties, but let's say that they want liberal democracy and the market system, and they want to belong to Europe as you want. Union only, but generally to Europe, to the West, you want to live like Western, you want to live in that level. And the Radio Free Europe made a huge propaganda to us, for the dissident movement already, and also for the new parties. Incredible, millions of people were listening at that, and also the Hungarian media was transmitting and transferring the messages of the function. So the Hungarian media became also more free and free since 1988. It was very rapid transition. We had a free press practically before the changes already. Much more free press than now. And that, so the illusion was that now we organize a big referendum about communism asking for questions. In 1989, the November,
whether you like communism or not, so it's a much more complicated, you know, the whole question, and we want it with an absolute majority, 95% was behind us, and the turnout was very high. And a few months later, there was the first free election, and the turnout was again very high. So we had a vote, people in opposite want to say what we want. Masses are behind us. But the values in the mind of the people did not change. And we never had solidarity, like the poll said. So we never had this kind of trade union with 10 million members. So what we had, it was only tiny little intellectual groups, and we got to know who is reading, books like that. It's, and a society with very old-fashioned values, anti-Roman, anti-Jews, anti-Semitic, phobia from others, from the aliens, and so on, and so on. A non-European, non-liberal. And now we face that after the 2010 election, a party based his program on xenophobia, on practically on all of the anti-European values, won the election with a two-third majority. And they made a system change. We have a new constitution, 700 new laws, and we live in a totally illiberal system that is defined by my friend who wrote the book, a huge volume already published with that title, The Post-Communist Mafia State. That's what we have. A book, The Hungarian Octopus, the Hungarian book, where the mafia is organized from Amsterdam. Government influence. So they give concessions to the groups which have disclosed them. They redistribute the wealth, the land, they nationalize everything practically. So we are going back in time, and there is an autocratic regime that can be described. And what is the result? Now, every day on television, you see. And in front of our main railway station, the Eastern railway station, there are thousands, maybe 10,000 people coming from war areas, from Afghanistan, also from Syria, and the Hungarian government doesn't let them go. And you know why? Why? You know, we signed the Dublin Protocol. The migrants should be treated well, and they should let go if they want, because they do not want to stay in Hungary. They want to go to Germany and to the north. And simply they are stuck. They are dead. They can't get up. And the Hungarian state should give them aid, water, food, to accommodate them and to register them with a fingerprint and everything. And they don't do that. And why? Because they create a feeling of crisis. That we are in danger. That these people are occupying the country. Because more and more are coming. I have 3,000 people every day. So I'm crossing the Serbian border. The Hungarian state first built an iron curtain. But they cross the Iron Curtain because it is not a real one, they can cross it. And that is campaign, and now is playing with these xenophobic ideas because, you know, there is a draft law that the military can be used in situation of crisis, and the police will have the right to make a halt search if they suspect that, for instance, there is a refugee place. So they are using this xenophobic feeling in the people, because people are already throwing stones and shouting that they don't want you here. Very, I shame myself because of them here, it's not what they say about the authorities. And they
have a majority behind that we need a stronger state, a police state, to protect the Hungarian nation, to protect us, to protect the country against these warlike situation, against this total crisis, and the crisis is created because in very simple means, I know how much capital the state can be, which is excellent. Simply the city of Budapest would be able to solve this problem because they have enough people to put it in the university, Germany, but not. They are used as an instrument. How is it possible after 25 years of a so-called democratic system? That is the question. And that is not only for Hungary, but whole Europe will face this question in the definition of migrant crisis. So how to make a revolution, Carol? Это не только вопрос, но это и вызов нам всем, потому что в Центральной Европе, в общем-то, почти синхронно возникли похожие проблемы, которые персонифицированы где-то в личности господина Орбана, где-то в личности господина Земана, где-то в личности господина Дуды. Это разные политики, но они символизируют то, что общество стало перед определенным вызовом, и оно пытается этот вызов ответить. Я прошу Лиже рассказать о том, какие вызовы чешским обществом, какие проблемы приходится сегодня решать диссидентам, преодолевая страх. I would like to start with what Confucius said, and the sentence are often repeated by many, many others. Confucius said that if you press an olive, it gives its best. Yes, it's a case of an olive. The man is different. The society is different. If you press a man, I want to say that we forgot absolutely during this discussion, and even yesterday I was present here, to mention the fear of yourself. Because it's the worst of all. Because you don't know what you are able to do in some circumstances. It could be very heavy and dangerous circumstances. And you can be a hero. But, and it's the case of the Czech Republic now, it could be very happy circumstances with all the possibilities in the future, the money and the good jobs and so on, so on. And it is the same like the situation in the time of totalitarianism, during the communism. You can, as this olive, give your best or your worst. And how it is possible, is a question to all this audience, how it is possible that our societies still are generating the worst and the worst, and not the best. Of course, we have had several names like Zeman, Buddha,
it seems that Confucius was wrong. Maybe something of the real essence, something very interesting, still stays inside in the body just after has been pressed. I don't know. And it's a question which is worked and asked very often in Czech Republic now. We have a new generation of political representatives. It's a new generation of politics by profession. After the revolution, we were all able to do the political work. I remember that one day we were in the pub with Václav Havel and some other dissidents, and there was also Jiří Štirín, a very well clarinet chess player, and he asked, yes, it is clearly the war. But who will do all these works, this minister and the president and so on? And Havel said, every one of us, it is very easy, because we have to start now. They were so bad that we could be worse than them. So it was for me a sentence of hope, and it was maybe valuable several years after the revolution, maybe during the Havel's presidential period. But after, that's my question, why our societies are still generating the world? Because Не думаю, что даже если мы все вместе очень постараемся, мы сможем ответить на этот вопрос, но ставить его все время надо, пытаясь понять и личную ответственность, и ответственность своей среды, своих друзей, и всего общества, всего социума, и всего западного мира вообще за то, что произошло. Значит, я тут встретил знакомую Ноксу о том, что перед многими инакомыслящими диссидентами, оппозиционерами после свержения тоталитаризма возник вопрос, что делать дальше. Я знаю, что Карен, у него так сложились обстоятельства, что он вынужден был, вместо того, чтобы как нормальный человек преподавать в Парижском университете, пойти учиться в парламент. Но это было коротко, и он очень радостно вскоре эту работу бросил и реализовался как ученый. Но это просто такая ситуация очень типичная для нашей среды, для политиков, которые тут присутствуют, которые реализовались в сфере культуры, в сфере общественной жизни, в сфере науки, прежде всего, потому что это для них было самой важной ценностью. Но я возвращаюсь к тому вопросу, какие вызовы стоят перед современной Польшей, какие самые опасные условия придется преодолевать этому обществу в ближайшем будущем. Я думаю, что эти опасности, эти болезненные вопросы, они нам в значительной мере общие. Польша, демократия — это такой порядок страны, в котором существуют и действуют инструменты, с помощью которых ее можно убить. Так было в Германии в 1933 году. Я не хочу, конечно, преувеличивать, но бывают такие перемены, которые совершаются демократическим путем, которые очень опасны для демократии.
Также сегодня они бывают, и потому что демократия сильна поддержкой своих граждан. И если этой поддержки не хватает, то ее легко обалить. Свергнуть, даже не свергнуть насильственным путем, а просто обернуть авторитарное правительство, обернуть авторитарный порядок, войти снова обратно в истоптанные башмаки конформизма, того же конформизма, к которому поколение привыкали. И это не так трудно сделать. У нас в Польше можно сказать, что самая главная популистическая партия, я не говорю про крайних националистов, фашизующие какие-то организации, конечно, они у нас тоже есть, сильные, не такие большие, как Йобик, но все-таки есть у нас. Самая главная популистическая партия у нас называется «Право и справедливость», и ее популизм состоит в том, что она обращается к множеству людей, может быть, не большинство в нашем обществе, но это, по крайней мере, 30% больше процентов населения. Или? 8? Все хорошо. Трансформация у нас также, как и на Вене, менее неолиберального порядка. Это никак не удивительно, потому что экономическая и общественная доктрина так называемого неолиберализма господствовала во всем мире, на Западе преимущественно, когда у нас проводился коммунизм вследствие, конечно, проводился не вследствие нашей революции, нашего диссидентского сопротивления, а вследствие проигрыша Советской империи в холодной войне. Это несомненно правда. И тогда наши страны приняли тот же образец. Я боюсь тех образцов, если говорить со страхом. Боюсь тех образцов поведения, которые считаются основанными на самой верной общей теории всего в мире. Такой теории, по-моему, нет. Она невозможна, чтобы она существовала. И применить тот же рецепт Доминикане, я не знаю, Чили, Польши или в России после падения коммунизма, это опасная чушь. Так что мы потерпели больше потерь, чем это было необходимо. Это потери нам люди, которые потерялись из них. Они их нам простить не могут. И к этим людям обращается наша поколение, которые просят выходить из той же ситуации. Я тоже очень скоро хорошо помню. Теперь нам надо обращаться к друг другу неловко, потому что он будет вскоре опять премьер-министр или кем-то вроде, то есть генеральным секретарем, может быть. Он уже был премьер-министром, Ярослав Качинский его сразу был всякой солидарности. И они обращаются к тем, к той части солидарности, которая считает, что потерпела крушение, к ее приемникам, потому что поколение уже проходит. Солидарность – это уже довольно далекое прошлое. Человек, у которого столько лет, как у меня, я еще хорошо помню, но большинство уже не помнит. Это уже много лет прошло, 80-го года. Все-таки они обращаются к тем же штампам мышления и говорят, ну люди печатают, воры, но правый перебит отвечает этим толпам, которые кричат воры. Да, вы правы, что воры, они на самом краешке, а мы шерифы, мы с этими ворами наведем порядочек. Ну и вот они
эта теория и эта точка зрения, которая идет прямо по прямому пути к полицейскому государству. И народки полицейского государства не существуют вообще в посткоммунистических странах. А у нас они существуют еще более ранних времен, со времен крупной польской демократии. Военный период с 18 до 59 года, потому что наш национальный герой Иосиф Пилсудский, который заслуженно считается национальным героем, но также автором военного переворота в 26 году, который покончил окончательно с больной польской демократией, парламентской демократией, либеральной который ввел авторитарный режим при сохранении некоторых общественных свобод. Вот такое может произойти и теперь, тем более, что те образцы всех времен довоенных, они все еще работают. Я думаю, надо быть сознательным. Надо быть сознательным, с какой стороны нам угрожает опасность, но надо быть сознательным, какие основы, общественные основы этой опасности. То есть почему люди, не находя выхода из своего положения, которое считают нетерпимым, обращаются вот к таким предложениям и демократическим путем открывают путь к уходу от демократии. Спасибо большое. И возвращение этого круга я попрошу Владислава Мариновича ответить на, может, такой необычный вопрос. Украина сейчас пребывает немножко в другой ситуации, чем страны Центральной Европы, потому что те страны смогли вступить в НАТО, в Европейский Союз, там иная ситуация. Мы пребываем после ситуации после революции, революции достоинства, можно ее там как-то по-иному дефинировать, но главное, что она состоялась. Мы смогли воспользоваться окном возможностей, о котором тут шла речь. То есть мы не были настолько мощными политиками, что имели такие огромные ресурсы, что мобилизовали там все общество. Нет, это общество мобилизовалось, использовав механизмы гражданского взаимодействия и воспользовавшись слабостью внешней власти, пытается теперь этой власти давать свою волю. В этой ситуации мы имеем внешнюю войну, которая ослабляет возможности этого общества, мешает ему. Какие главные опасности стоят сегодня перед нашим обществом? Какие фобии ему будут мешать? Это сегодня Ми живемо в дуже цікавих проявах одних і тих самих чинностей. Мені дуже комфортно сьогодні, після час Революції Гідності, тому що в чинність мені є одне і те саме. Дисидентський час, боротьба за визволення, попереджена революція і себе. Політично воно може відрізнятися. Але на цілісному політично може відрізнятися, але на цілісному рівні ні. Але сприйняття цієї динаміки різне. Люди з коротким горизонтом аналізу мають завжди один і той самий страх. Всі жертви даремні. Ой, для чого ж тоді піднімалися? Так, як говорили, це що після всіх тих етапів, про які я згадував. Дивовижно, як можна не бачити те, що проявляється, коли ти маєш більший горизонт аналізу. Україна дивовижно піднімається з коліна.
Це є, якщо ти так сфотографувати, знаєте, у швидкісному фільмі, можна було б побачити той самий ефект, як ви бачите, коли квітка розкривається. Так ви не бачите квітки, але тут ви бачите, як вона швидко і виразно розкривається. З кожним новим кроком розкриваються нові грані незалежності України, піднімаються вона стоїть, вивільнює свій дух. Чи є вже ідеальним процесом? Ну, звичайно, що ні. Ну, ніде не може бути ідеальним. Все це пов'язано із Богом, зі зрадою, із різними речами. Але треба бачити процеси у їхній динаміці. Але чому ще мені нагадує нинішня ситуація попередньо? Тому що залишається те, що не питання. Те, що має опозиція інстинкту самозбереження і морального інстинкту. Чи справді ми віримо в те, що добро перемагає? Якщо ми говоримо собі, що ні, треба дбати про безпеку, такі всі казочки про любов, про мир, про благодать, це всі казочки, не дітей. Насправді світ цинічний і треба дбати про свої інтереси і так далі. Якщо ми думаємо такими категоріями, ну тоді ми будемо вірити в преображення України. А ми після кожного такого, кожен бунт ми будемо сприймати просто як неправильно поставлену політику внутрішніх сил, сил внутрішньої безпеки. Так, про якісь помилки, помилка Горбачова, помилка там, кожного якогось іншого президента. Він просто помилився і забезпечив порядок. А ніякої віри у духовне віднесення людей немає. Крім того, в Україні існує ще один аспект того військового самозбереження, з яким я особисто зіткнувся на півдні України з того часу, коли мені сказали, ні, для України це божевільно задиратися з Росії. З Росії не можна задиратися. Тобто ця установка історична, яка, ну, за якою стоїть багато-багато жертв. Багато було, багато страждало. Але це вже є установка. А тут що ми маємо? Ми маємо Майдан, який тепер почав багатьох винувати за оті всі страждання. А Росія вправно підживлює, чи поки ви будете проти нас, проти Росії, ви будете мати проблеми. Як тільки почнете з нами співпрацювати, проблеми зникнуть. Отже, оцей інстинкт самозбереження, він дуже сильно діє проти інстинкту морального і ставить перед нами дуже важливі питання. Важливі питання. А візьміть ще один аспект інстинкту самозбереження, тобто, а за ним стоїть страх, без сумнів. Це питання виживання особисто, особистості дії. Люди, як сказали вже тут, атомізувалися. Якось після того спалаху солідарності на Майдані, мусило нас кинути в іншу екстрему. І таку ж екстрему означає, та не будь-я, то ці солідарності нічого не дають. Мені треба дбати про мою сім'ю. А що означає дбати про свою сім'ю? Це означає типову поставу гомосоветикуса. Я маленька людина, я нічого не зроблю, я нічого не зміню. Так? Хай вони там всі на горі надложаться, не знаю, передадуть наслідки, куди чи це слово. Хай вони собі голову мастять, а я буду дбати про свою сім'ю. А це означає хабарництво. Бо вижити в наш час складно. І це означає, а що мені? Від мого хабаря нічого не зміниться. Хай спершу там хабарі знімуть, так мовити, хабарництво зникне. А тоді вже і я буду жити чесно. Тобто оті типові роздуми слабкої людини радянського часу, яка відроджується нині.
ті небезпеки, які чекають на нас сьогодні. Але є ще одна небезпека, яка об'єднує усіх нас, країни посткомуністичного світу. Один час здавалося, що комунізм можна буде подолати лише політично і все раз. І на цьому можна завершити справу. Скажімо, ціла низка країн колишнього соціалістичного табору, Польща, Чехія, Словаччина, увійшли в Європу, увійшли в НАТО, захистилися, жив у них страху перед комунізмом, перед Росією, особливо в довший час не було. Можна було говорити про те, що комунізм подобається. Навіть в Україні дуже часто ми вживали слово посткомуністичний, вважаючи, що вже все, ми з комунізмом справилися. Насправді Росія показала, що з комунізмом не справилися. В Росії путінський режим – це просто метастаза комуністичного раку, комуністичної хвороби. І ця метастаза, вона знаходить резонуючі клітинки, я би тут сказати ще якось точніше, я не знаю, у кожній з тих держав. Кожна з тих держав раптом проявила в собі рештки, неподолані рештки комуністичного спадку, які здавалися вже не пішли. І тому, насправді, проблема наших держав, крім того, що кожен з нас має окремі свої завдання, ми ще маємо одне спільне завдання, яким чином подолати комунізм духовно. Не політично, а духовно. Яким чином зі своїх реакцій, зі своїх стереотипів очистити ті наші мізки, очистити їх від старого спадку комуністичного. Так що ця проблема вирішається. Дякую, Мирославе. На жаль, наша розмова сьогодні зараз тут добігає кінця, нам потрібно переходити на інші майданчики, але я дуже дякую учасникам сьогоднішньої нашої розмови, які допомогли нам багато що зрозуміти, поділилися своїм досвідом і дали головний матеріал для розумів, для наступних розмов, для наступного руху вперед. Ви можете поставити їм запитання в кулуарах, поспілкуватися, познайомитися більше, дізналися про них, отож я щиро вдячний їм за те, що вони приїхали до Львова і прийшли на цю дискусію.